Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. ФСБ Росії висунула обвинувачення 8 полоненим морякам в остаточній редакції. Про це у Твіттері повідомила очільниця Мінохорони здоров'я Уляна Супрун. Йдеться про Євгена Семідоцького, Юрія Будзилу, Богдана Небелиці, Володимира Терещенка, Андрія Оприска, Андрія Драча, Андрія Ейдера та Сергія Попова. Країна-агресор звинувачує українських моряків у незаконному перетині державного кордону. Українці себе винними не визнають. Наполягають, що вони військовополонені і перебувають під захистом Женевської конвенції. Виступити єдиним фронтом проти Росії у ПАРЄ. Відповідну резолюцію готують 7 країн, які 26 червня на парламентській асамблеї Ради Європи проголосували проти повернення РФ до організації. Окрім України, це, нагадаю, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Словаччина та Грузія. Крім того, в парламенті Естонії розглядають питання припинення участі у роботі ПАРЄ як організації, яка втратила моральний авторитет. Раніше від участі в роботі ПАРЄ відмовилася делегація України. Перед достроковими виборами до Верховної Ради вже змінили місце голосування майже 27 тисяч українців. Про це свідчать дані Державного реєстру виборців. Найбільше людей голосуватимуть в Києві. Тимчасово змінили своє місце голосування, зокрема, понад 600 жителів, що прописані в окупованому Криму. Таку ж процедуру пройшли понад 10 тисяч людей з Донецької та Луганської областей. Як відомо, цього року в ЦВК спростила процес зміни місця голосування. Для цього достатньо лише заяви і паспорта. Пройти процедуру можна до 15 липня. Нагадаю, дочасні вибори відбудуться 21 липня. У народні депутати балотуються майже 6 тисяч кандидатів. Відновлення економіки, гідні зарплати та пенсії – це головні пункти програми партії «Опозиційна платформа за життя». У політсилі переконані, для добробуту громадян необхідно відновити контроль за цінами на товари першої необхідності, і це дасть змогу припинити здорожчання решти товарів, заявив народний депутат і співголова партії Юрій Бойко під час візиту на Полтавщину. Політик приїхав містами області, щоб особисто поспілкуватися із жителями. Люди скаржилися на низькі пенсії, високі тарифи та неналежну медичну допомогу. Возьмем жесткий контроль за ценами на товары первой необходимости, потому что когда их отменили, этот контроль, сразу они подскочили и сразу сработал как спусковой крючок для всех цен в стране. Все цены повысились. Мы возьмем, сделаем контроль и будем жестко контролировать, чтобы не было бездумного повышения цен. В американському штаті Техас розбився легкомоторний літак. Загинуло 10 осіб. Це усі, хто перебував на облавку. Трагедія сталася під час злету. Повітряне судно раптово втратило контроль та врізалося в один з ангарів аеропорту. В приміщенні нікого не було. Чому літак вийшов з ладу, з'ясовують спеціалісти. 7 осіб загинули, понад сотню поранені внаслідок розгону демонстрантів у столиці Судану – Хартумі. Вогонь по мирних жителях та правоохоронцях відкрили невідомі снайпери. На вулиці міста мітингарі вийшли з вимогою до військових сформувати цивільний уряд та передати йому владу. Нагадаю, 12 квітня внаслідок військового перевороту від влади усунули президента Судану Омара Аль-Башира. Зараз він у в'язниці. Функції уряду взяла на себе військова рада, однак організатори акції протесту, спрямованих проти президента, не прийняли нову владу і закликали до подальшого опору. У Нью-Йорку відбулася наймасштабніша вулична акція представників ЛГБТ-спільноти World Pride. Учасники ходою рушили через Манхеттен. Там від самого ранку посилили заходи безпеки, перекрили вулиці, зупинили рух машин та зосередили на місці кілька тисяч офіцерів. Загалом до участі в карнавалі долучилися понад 15 тисяч людей, серед них відомі політики та навіть кандидати в президенти США. Брязкіт списів та запеклі бої. На два дні містечко Тростянець на Сумщині поринуло в епоху середньовіччя. Сюди з'їхалися понад півтисячі реконструкторів з чотирьох країн. Докладніше далі в сюжеті.
Фестивалю історичної реконструкції на Сумщині цьогоріч ювілейна десятка. Розпочинався він з кількох колективів, а нині розширився до міжнародного. Євгенія серед тих, хто не пропустив жодного. Приваблює атмосфера, приваблює друзі, бо в мене дуже багато тут друзів. Ну і взагалі тут дуже добре. Цього року до Тростянця з'їхалися понад 500 реконструкторів з України, Молдови, Чехії та Франції. Друзі, ви готові? Перший бій для лицарів збірного клубу «Таурус» завершився перемогою. Історичний середньовічний бій – це повноконтактне бойове мистецтво, тому травми бувають, але рівень травматизму не такий великий, тому що страждають обладунки, а потім вже люди. А в порівнянні з іншими бойовими видами спорту рівень травматизму нижчий. Вага обладунків на одному воїнові в середньому 35 кілограмів, розповідає майстер Євген. Він понад 10 років виготовляє спорядження для лицарів. Шлеми весили від 3 до 6 кілограм, в зависимості від вашої комплекції, в зависимості від шлема. Тобто шлеми були піхотні, були конні шлеми. Любой доспех, який би він самий там, його можна було пробити. Существували арбалети, які пробивали, також конним коп'єм пробивалось. Тобто для пробивки доспехів существували спеціальне оружие чекани. Утім, на фестивалі такої зброї не використовують, щоб уникнути травм. Нас об'єднує жага до історії, тобто показати себе, як це було. Плюс це дуже хорошо дає фізичну підготовку. Тим паче, це найбільш безпечний вид спорту, який тільки є в Україні. Оскільки, як бачите, всі в броні, всі удари мінімальні. Тут люди з різних міст та країн, представники різних професій та віку. Я б сказала так, що це гарно, це дійсно гарно, це романтично. Але це, є таке англійське слово «хард». Це реально жесть. Романтичний хард у Тростянці за 2 фестивальні дні визначить переможців. Та найголовніше, кажуть учасники, це дасть їм змогу відчути себе частиною давньої епохи. Катерина Сривкова, Олеся Боровик, Олександр Бойко. Новини телеканал «Інтер». У минуле, хоча й не таке далеке, повернувся і Ужгород. Сюди з сусідніх країн з'їхалася майже сотня власників ретро-автівок. І незважаючи на поважний вік, усім машинам від 70 років, вони в чудовому технічному стані. В одному з них прокаталися і мої колеги. Ужгородом промчав парад ретрокарів. Автомобілі минулого століття прибули з Польщі, Словаччини та Чехії. Припаркувалися на набережній і за мить зібрали тисячі охочих прокататися. Мені дуже сподобалась машина. Класно. Хочеться, щоб мене хтось повозив на ній. Ось такі аубурни випускали американці на початку 90-х. Спеціально для голівудських акторів. Ця машина 1936 року випуску. Йозеф Свінчак приїхав на ній і Словаччини. Каже, авто в ідеальному стані. Тут є циліндр, 8 та 5-літровий двигун. Максимальна машина розганяється до 160 км за годину. А такий вигляд має перший Форд з капотом та 4 дверима. Їх випускали в Канаді у 30-х роках. Я придбав цю машину, і тепер у мене є нове хобі. Знаєте, машина – це як дружина. Сподобалась одного разу, і тепер на все життя. Хоча є одна відмінність – авто, якщо зламається, то його можна полагодити. А дружину вже мусите з цим жити. Правду каже. А в цій автівці можна навіть жити. Розрахована на 6 місць, майже 6 метрів завдовжки та 2 завширшки. Це Крайслер. У нього двигун на 350 кінських сил та об'ємом 7,2 літри. Цієї машини 51 рік, але досі на ходу. На контрасті з таким велетнем ці фіати ніби іграшкові. Вона така маленька, викручу і поїду, все. Таких олдкарів до Ужгорода приїхало майже 9 десятків. Тут є Сітруен, на якому їздив Фантомас та Ягуар, як з фільму «Маленький купальщик». Машини політиків – еліти. Незважаючи на поважний вік, всі авто в чудовому технічному стані. Запчастини власники шукають по всьому світу. Ось для цієї побєди Олександр Дідович двигун привіз аж з Америки. Нині, каже, нею можна здолати й 1000 кілометрів.
Не віриться, однак ця машина «Побєда» з 52-го року. Руками турботливого господаря в 2015 році була повністю реставрована оригінальними запчастинами. Нині їде як новенька. Таке враження, що доїдемо до Львова. Доїдемо? Навіщо до Львова? Доїдемо до Луганська. З'їзд ретромашин такого масштабу в Ужгороді відбувся вперше. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00.